Мати фонду, напевно, в нашому регіоні трошки важко дійти став, що я дивлюся, якщо в новинах ви дивитися, що робить пусть фонд, ну, ви знаєте, що багато наших селебриті з політиків мають теж свої фонди. Це стало чи то престижно, чи то там якихось піар ходи, ну це інше питання. Але я знаю, що за одну акцію, дві акції вони збирають ну, від 500 тисяч доларів до мільйона доларів. Раз. Так, це разло. Але і власне в нас от Оксана Васильівна це є генератор всіх ідей, а ми вже далі, скажімо так, допомагаємо ці ідеї втілювати в життя. Тому, звичайно, почалися от дійсно цих марафонів. І звичайно проводилися благодійні вечірки, благодійні аукціони. Якщо ми робили позаминулий аукціон в комплексі «Завтрашок», то там на лоти були, ну, скажімо так, роботи дітей. Це цікаво, безумовно, але все ж таки інколи людина хоче купити щось ексклюзивне, скажімо так, щось таке, те, чого немає в іншого. Звичайно, і на цей вже марафон, який відбувався до Дня онкохворої дитини, було, ну, два таких цікаві лота, це завдяки, скажімо так, представникам Віталії, братів Кличків, скажімо так, було нам подаровано на фонд, значить, боксерські рукавиці з підписом двох братів. І також клуб «Динамо» нам надав футбольний м'яч з підписом гравців. Звичайно, що і ті лоти були продані за досить солідну суму. І тоді, звичайно, що за при таких умовах доводиться акумулювати більше коштів. Але знову ж таки, проблема акумуляції коштів і проблема фонду – це в тому, що потрібно постійно видумувати нові і нові ідеї, де акумулювати ці кошти. Сьогоднішній день ми вже, от як вже зазначила це насильно, ми ходимо трошки десь на міжнародний рівень, і я знаю, що ми в червні місці чекаємо волонтера з штатів. Так, звернутись так до громадськості, то я ще раз наголошую, що кожна гривня, ось всі звіти, ось все, що є до бухгалтерська документація, це все на інститут і Нелі Борисівни. Будь ласка, якщо кого цікавить, кожна гривня знайшла своє адресне призначення. Я абсолютно не переживаю, щоб десь кажуть, десь прийшли якісь чи. Люди, які хочуть перевірити діяльність фонду, проблем немає, будь ласка, ми завжди раді.